Привіт, мої діточки! Сьогодні ми знову читаємо казочку про маленького кита. І будемо також роздивлятися малюнки цієї книжечки. Ось такий в нас є гарний кит, який він виросте, буде великим. Зараз ми про нього почитаємо. Послухай, як шумлять хвилі, напливаючи на піщаний берег. Шшшшш. Синій океан здається безмежним, хоча насправді він зовсім не синій. Бачиш, білі барінці хвиль біля берега, а далі простягається яскраво-блакитне плесо. Ще далі починаються темно-сині простори. І там, де океан стає дуже глибоким, вода виглядає темною, майже чорною. Саме туди вечорами сідає кругле, як половина стигла кавуна сонце. Воно потихеньку занурюється у хвилі, ніби йому холодно. Потім зіщумлюється і повільно опускається в океан. А хвилі стають яскравими, теплими, спочатку помаранчевими, потім вишневими. Сонце пірнає так глибоко, що його вже не видно. І весь світ навколо поринає у темряву до наступного ранку. Ось бачите? Це наш океан. Якийсь кораблик пливе. Біля берега водичка дуже світла, а далі, там де глибоко, вона є темна. Ось вечір, вже нічка в океані. Бачимо зірочки, місяць світить. І два кити, один великий і один маленький. Про що ж вони говорять? Спи, маля, каже тато кит своєму синочку. Але маленький кит ніяк не може заснути. Він гойдається на хвилях і розмірковує. Татку, а хто є такий? Ти кит, синку. Так. Ось, бачите, як вони один близько біля одного розмовляють. Але ж ти розповідав мені, що всі кити дуже великі, а я зовсім маленький. Мені здається, що я так ніколи не зможу вирости і не стану найсильнішим китом у світі. Не засмучуйся, мене зовсім небагато часу, все зміниться, ти станеш великим і гарним. Адже ми, кити, найбільші тварини на землі. Ось, що кит полюбив, робив поробляти. Які водогречки він не пускає, так? Такі розмови тато кит і його маленький син вели досить часто. Тато розповідав маленькому багато різних цікавих історій зі свого життя, сповненого справжніх пригод, і ще про те, яким він, маленький кіт, буде, коли виросте. А ви знаєте, ким ви будете, коли виростете? Я впевнений, що будете дуже успішними і дуже щасливими людьми. Той, хто має велику силу, обов'язково повинен бути добрим. Адже силу потрібно використовувати, щоб допомагати іншим, говорив тато кит. А малюк уважно слухав і уявляв себе вже дорослим. Маленький кит народився далеко-далеко в океані. Діти, чи ви колись бачили справжнього кита? У нього гладенька блискуча спина, добрі очі і довгий потужний хвіст. А ще він уміє пускати водограйчики, гойдатися на хвилях і пірнати. Ось, що понад усе, любив робити маленький кит. Зовні він нагадував риб, які плавали навколо, однак був не таким, як вони. Адже ти знаєш, що кити – це не риби. Найбільший маленький кит відрізнявся від них аж ніяк не зовнішністю. Риби були великими забіяками, постійно вигадували якісь злі витівки, а
а маленький кіт був дуже добрим. Він нікому не чинив зла, адже тато одного разу сказав йому. Що сказав тато, пам'ятаєте? Що великі сильні тварини повинні бути добрими. Однак риби, які жили в океані поруч з маленьким китом, раз у раз дражнили його. «Давай гратися, ти великий, тобі нічого не варто підплисти до човна і розгойдати його», – просили маленького кита риби. «Але ж тоді ті, що пливуть у човні, можуть потонути? Ось бачите, сидить один рибак в човнику. Так, а кит такий великий проти цього човника, так, бачите?» Заперечував він. «А я цього не хочу». «Тьху, який же ти нудний!» – зітхали риби. «Ну хоча б налякай цих людців, щоб нам було весело». Але маленького кита не цікавили такі жарти і забави. Він не хотів нікого топити або лякати, адже був добрим. Мріяв мати друзів і грати з ними в хороші, веселі ігри. Я не думаю, що ви граєте хороші і веселі ігри зі своїми друзями, правда? Так, ви теж дуже добрі. Ох, акула була і слухала, що відбувалося біля кита маленького. Так, бачите, яка акула? Так. Ох, навіть гадки не маю, як ти будеш жити з таким жахливим характером? Пробурмочала стара акула, яка спостерігала за маленьким китом, виглядаючи з густих водорослей, що росли на дні. Вчися кусати, наздоганяти, хапати і з'їдати. У цьому і є сенс життя. Весь світ навколо так улаштований. Або ти когось, або тебе хтось неодмінно з'їсть. Ти, звісно, виростеш великий і дужий. Однак розмір іноді не має значення, якщо ти не виявиш характер. Добрим в океані не місце. Важливо вижити самому, а не піклуватися про когось іншого. Маленький кіт зовсім засмутився і ледь не плакав. Він поплив геть від цієї своєї злісної компанії і сховався в темну підводну печеру. Так, бачите? Він поплив далеко, він не хотів слухати такі погані речі, які йому говорили. І що сталося далі? Бачите? В печері він когось там зустрів. «Я не хочу нікого кусати, не здоганяти, хапати і з'їдати», – вигукнув малюк. «Невже акула має рацію і по-іншому жити не можна?» «Ну, я ось теж нікого не їм, а живу причудово», – відгукнувся чий цінкий голосок. Маленький кіт озирнувся навколо, але нікого не помітив. «Ти хто? Я тебе не бачу», – сказав він. Раптом у нього перед очима з'явилась маленька срібляста рибка. Ось, бачите? Маленька срібляста рибка, яка вона маленька порівняно з китом. Вона така трошки більша від його око, так? Бачите, яка маленька рибка є? «Привіт! О, яка ти крихітка!» – здивувався маленький кіт. «Чому ти такий сумний?» – поцікавилася рибка. «Усі кажуть, що коли вже я великий і дужий, то мені потрібно битися, топити кораблі, лякати людей, їсти риб. А я так не люблю всього цього. Я люблю дружити, а ще люблю дивитися на захід сонця і гойдатися на хвилях. Ось я і сумую, бо стара акула сказала мені, не можна бути добрим, так не проживеш, або ти когось з'їси, або з'їдять тебе». Що рибка відповіла? «І зовсім це не важливо, великий ти чи маленький. Важливо, добрий ти чи ні». Маленький кіт зрадів. Він нарешті зустрів однодумця. І тепер срібляста рибка стала його другом. Маленький кіт і рибка почали плавати разом. Вони частенько грали в хованки. І якщо рибку намагалися з'їсти хтось океанських мешканців, кіт ховав її у себе в роті, а потім знову випускав в океан. Оп, і випустив. Так, бачите, яка рибка? Плаває маленька, разом з китом.
О, який новий день настав. Бачите, як сонечко тільки сходить, промінці тільки освітлюють небо. І чайки літають, і кіт плаває, стрибає разом з рибкою. Якось на світанку маленький кіт і рибка весело гралися в променях сонця, що сходило. Вони разом вистрибували з води, ніби злітали, здіймаючи водограй і бризок. Друзі раділи, адже попереду на них чекав новий день, сповнений цікавих подій та пригод. Ось так, бачите, лягайте спати, бо на завтра буде вас чекати новий день, сповнених пригод і цікавих подій. Що сталося цього разу, бачите? Кіт когось врятував, правда, маленьку дівчинку. Як це сталося, зараз ми почитаємо. Сонце освітлювало поверхню океану так яскраво, що його промені доставали майже до самісінького дна. Раптом маленький кіт помітив дещо незвичайне. Щось спускалося на дно, повільно і плавно. Це була жива істота, зовсім не схожа на рибу. І на кита теж, подумав малюк. Він побачив перелякані очі, маленькі ручки та ніжки. Це ж людина, здогадався маленький кіт. І згадав, як мама розповідала йому про людей. Він знав, що люди не завжди бувають добрими. Вони можуть ловити і навіть вбивати кітів. Але це була зовсім крихітна дівчинка. Маленький кіт рванув уперед і підставив дівчинці свою гладеньку спину. А потім став швидко підніматися вгору. Незабаром хвилі розступилися, і кіт випірнув із води. Дівчинка зісковзнула з його спини, змахнула руками і закашлялася. Десь попереду, похитуючись на хвилях, темнів човник. У ньому сиділи люди. Маленький кіт підштовхнув дівчинку раз до човна, потім ще і ще. І невдовзі дужі руки простягнулися до потопаючої дівчинки і взяли її в човен. А маленький кіт весело змахнув хвостом і пірнув у глибину. Там на нього чекала срібляста рибка. Бачите, як кіт врятував цю дівчинку? Він справжній герой. Так. Ти врятував цю дівчинку? Але ж вона людина. А ти сам розповідав, що люди можуть бути недобрими. Вона всього лише дитина, сказав маленький кіт. Я такий радий, що зміг її врятувати. Бачите, який він рятувальник. Бо він вміє добре плавати. Минали дні. Скільки їх було? Важко сказати. Для океану це всього лише мить. А для маленького кита – кілька років. Тепер він виріс і став таким, як мріяв. Бачите, він став таким, як він мріяв. Тому ви теж, я впевнений, станете тими, ким ви мрієте бути. Великим і сильним. Іноді кіт припливав туди, де колись врятував потопаючу дівчинку. Дівчинка теж підросла і час від часу стала навідувати свого друга. Разом із маленькою рибкою вони гойдалися на хвилях, пірнали і грілися на сонечку. Життя в океані йшло, як завжди. Сонце то виринало з води, то знову занурювалось у синю глибочинь. Тоді над океаном наставала дивовижна зоряна ніч. Ось ми тут бачимо, як кіт плаває разом з рибкою і дівчинкою. Рибка вже теж підросла. Дивіться, яка ця велика рибка вже стала. Так. Бачимо? Бачимо. Дівчинка плаває разом з кітом, не боїться, бо він її врятував. Ось. Знову настала вечір. Бачите, то в воді світяться зірочки, так вони відбиваються в темному час пори. Так, і що ж там сталося? І в одну з таких ночей кіт почув,
«Татку, а скажи мені, хто я такий?» «Такіт, малюк», – відповів він своєму синочку. І два кити, великий і маленький, поплили дивитися на зорі. «Так, ось наш кит теж вже пливе дивитися на зорі, бо вже нічка за вікном. Темно вже стало, вже пора спадки. Каже кит, на добраніч, діточки мої, на добраніч».